Новеньке житло, де все якісно, комфортно та сучасно – мрія багатьох волинян. Втім, неабияк важливо, щоб оселя була не лише затишною, а й теплою. Ось сучасний житловий комплекс «Крила», що в Луцьку. Тут квартири якісні, сучасні, просторі, до того ж мають вільне планування, індивідуальне опалення, красиві фасади, сучасні дитячі майданчики та сучасну територію. До здачі багатоповерхівок в експлуатацію ще є час, і забудовник якраз дбає про тепло у квартирах своїх мешканців. Тут якраз встановлюють котли. Наша компанія закупила 166 котлів протерм на клієнтському просторі 104 UA. Дані котли мають дуже великі переваги тим, що вони мають великий КПД, коефіцієнт корисної дії більше 93%. Готують гарячу воду на 64 градуси з виходом 10 літрів в хвилину. За словами Віталія Махновця, нині на ринку є велика проблема з сучасними та високотехнологічними котлами. Тож, аби мешканцям було комфортно та тепло у своїх оселях, команда звернулася за допомогою у клієнтський простір 104 UA. Працівники «Волиньгазу» запевняють, у них широкий вибір газового обладнання на будь-який смак та гаманець. Усі вони не просто мають ліцензії та сертифікати якості, а відповідають особливостям українських газорозподільних систем. Крім того, мають високі коефіцієнти корисної дії, тепловід дачу і клас продуктивності, а отже дозволяють економно споживати газ. Нам дуже швидко достали інформацію про котел, його марку, характеристики, які нам підійшов, ми заклали угоду. Нас проконсультує персональний менеджер. Він і супроводжуватиме увесь процес газифікації чи реконструкції, якщо клієнт замовляє послугу під ключ. Саме такою скористався забудовник «Орбіта» для власних новобудов у Луцьку та Ковелі. І своїм вибором, кажуть, задоволені. Завдяки сучасним технологіям мешканці будинків зможуть регулювати температуру в кожній кімнаті окремо і навіть керувати показниками поза межами квартири. Фахівці «Волиньгазу» запевняють, у них індивідуальний підхід до кожного клієнта і широкий асортимент, з якого можна обрати саме те, що вам потрібно. Ми працюємо там із котлами там імпортного виробництва, відомих брендів, такі як Вісман, такі як Вайлманд. Ми працюємо з виробниками нашими вітчизняними, такі як, до прикладу, там рівненські Данко. Також є одна хороша там позиція. Це наше власне виробництво. Котли марки 104 UA, котли марки Баймак і котли марки Демрад. І не лише проконсультують, а й встановлять та запустять в роботу. Адже одна з пріоритетних послуг – підключення, що має ряд переваг. В одному місці берете технічні умови, які визначають точку приєднання. Вам виготовляють виконавчу технічну документацію, проєктно-кошторисну документацію, виконуються будівельно-монтажні роботи паралельно з монтажем котла. Ось відбувається етап прийому газопроводу в експлуатацію і пуск газу. Фахівці «Волиньгазу» розробили проєкт для нестандартного приєднання, встановили котли та лічильники, а також спроєктували систему газопостачання для індивідуального опалення. Цьогоріч забудовники – юридичні особи – придбали близько тисячі котлів. Ми їм допомагаємо підібрати котел на їхню площу будинку. Тобто, якщо клієнти звертаються, то підбираємо парапетні, димохідні, одноконтурні, двохконтурні, конденсаційні котли. Підібрати та замовити газове обладнання та послугу може кожен з вас в усіх клієнтських просторах 104 UA.